Ігор Яворський, голова Бориславської територіальної громади міської. Доброго вечора і слава Україні. Доброго вечора. Героям слава. Про переселенців ми дуже багато говоримо. Завжди, скільки прийняла ваша громада, скільки зараз є і скільки ще можете прийняти? Станом на сьогоднішній день в нашій громаді вже є 4,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Знаєте, що мене, чесно кажучи, здивувало? Тому що, якщо б на початку нас запитали, чи можемо ми таку кількість прийняти, я б з певністю на 100% сказав, що не можемо. Тому що в нас, на жаль, немає гуртожитків, в нас немає готелів, в нас немає якихось установ, де б можна було людей прихистити. А як показала практика, що все ж таки нам це вдалося, і ми маємо ще резерви. І от, власне, тут я віддаю і схиляю низьку голову перед мешканцями нашої громади, тому що статистичні дані мене просто вражають. Станом на сьогоднішній день 3900 мешканці прийняли у своїх домівках, а 600 осіб ми розселили в установах освіти. Тому для мене це дуже великою було несподіванкою, і ще раз показало, що наші люди з добрими серцями і здатні на дуже багато хороших справ. 3900 прихистили. Це хтось просто хату віддав, чи це прямо віддає живуть? Це по-різному. Є різні ситуації. Хто має вільні помешкання або якісь там будинки, то, звичайно, то що в них, а в багатьох людей вони просто поприймали до себе в квартири і проживають зараз разом, ділять свої помешкання із людьми, які втікали в двійни. А скільки зареєструвалося? Я ще зразу уточню, що скільки зареєструвалося, як внутрішньо переміщених? Уже станом на сьогоднішній день 2350 отримали довідки, тому що цей процес трошки відстає від... У нас, чесно кажучи, у нас є дві реєстрації. Ми з перших днів проводили внутрішню реєстрацію для того, щоб ми розуміли, яка кількість людей до нас в громаду прибула. А зараз ми швидко доганяємо, тому що організували управління праці соціального захисту роботу, яка проводиться для видачі довідок внутрішньо переміщених осіб, і вже 50% з тих, що приїхали, буквально за тиждень часу ми видали довідки. Тому, я думаю, ще тиждень і всі вже будуть мати довідки на руках. Ті особи, які мешкають в закладах освіти, хто годує цих людей? Це на волонтерських засадах чи ви з місцевого бюджету? Власне, ми тут зміксували ці речі, тому що в основному, відділ освіти взяв цей процес під свій контроль. Дуже приємно, що харчуванням займаються, можна сказати, волонтери, тому що у наших харчоблоках приватні підприємці харчували дітей в закладах освіти. Вони зараз на волонтерських засадах здійснюють ці свої функції. А відповідно, харчами ми постачають відділ освіти, волонтери, і люди доброї волі, ті, хто готовий долучатися до цього процесу. Харчування всюди організовано, і в трьохразове харчування, я думаю, все необхідне, що потрібно людям для того, щоб отримати повноцінний раціон, вони мають. За настроями, за якими ви спостерігаєте, ці люди, які зараз є, це майже 4 тисячі, чи є такі, які вже хочуть залишитися? Більше ніж 4 тисячі, які хочуть залишитися і кажуть, все, ми тепер з Бориславом вже не поїдемо. Знаєте, є дуже різні історії. Тобто, частина з них з такою думкою. Частина з них вже деякі навіть вже пробують повертатися, особливо в ці регіони, де вже, на їхню думку, більш безпечніше. Це Київщина, це Житомирщина. Люди туди потихеньку починають назад повертатися. Приїжджають зі Східної України, знову ж таки, нові люди, яких ми зараз беремо, забезпечуємо прихисток. Але от навіть вчора я маю наявний приклад. До нас приїхали наші меценати із Німеччини, привезли гуманітарну допомогу. Відповідно, хотіли поспілкуватися з цими людьми. Ми їх провели в установу освіти, вони поспілкувалися, почули ці всі страхіття війни, але вони під час розмови запропонували, кажуть, ми приїхали, ми маємо можливість забрати нашим транспортом 10 осіб з вас, хто має бажання, будь ласка, в Німеччину, ми виїжджаємо завтра, забираємо 10 осіб. Ніхто не захотів їхати. Люди говорять, ні, ми будемо залишатися в Україні, це наша держава, нам тут далі жити, і ми не готові емігрувати. Я думаю, що це перша хвиля емігрантів, які виїхали за кордон, хоча частина з них вже повертається. Це були ті, хто дійсно десь мав таке тверде бажання і
в цьому першому такій панічній атаці, наляканий. Та наляканий, він поїхав. Хоча вже частина повертається теж наших, скажімо, десь, в тому числі мешканців громади, які в першій хвилі виїхали. Багато виїхало з мешканців громади? Не дуже багато. Не дуже багато в основному. Це мінімальна кількість. В основному це жінки з малолітніми дітьми, які в першу чергу переживали за здоров'я, життя своїх дітей. Як у вас з гуманітарною допомогою? Як ви працюєте з міжнародними партнерами? Чи відправляєте на якісь окремо міста, регіони? Я тут мушу схиляти голову всім нашим містам-партнерам з Республіки Польща, тому що вони зараз в даний час є нашими основними донорами. Всі без винятку міста-партнери, з якими нам, з нами підписані угоди, присилають нам гуманітарні вантажі. Деякі з них вже по п'ятому разу, от сьогодні ми отримали, скажімо, від наших партнерів міста Валбжих, п'ятий раз вони присилали вантажівку з цими вантажами. Мінасанок. Я не хочу перелічувати, бо їх близько 10. Тобто я вражений і хочу сказати, що рівень оцієї допомоги, він заслуговує на повагу. Тому що спочатку присилали все, що можливо було там зібрати і цей. Зараз ми отримуємо запити в основному від тих міст, де відбувалися активні бойові дії, і вони зруйновані, тобто що їм найбільше необхідно. Всі вони в основному зараз говорять продукти харчування, і ми просимо наших, скажімо, донорів, уточняємо продукти харчування, засоби медицини, це, що найбільш потрібно, в яких кількостях, і от наші ці друзі з Польщі, вони стараються дотримуватись того. Тобто те, що нам вже зараз на даному етапі не потрібно, практично не приїжджає. Але, наскільки я розумію, присилають і самі громаді Борислава, бо приїхало ліжко для пологів. Ви ж його зразу не відправите там умовно в Охтирку. Звичайно, так. Тобто вони присилають до нас, а ми, відповідно, вже частину це, що, можливо, вкрай необхідно і може використовуватися в нашій громаді, і воно зараз не буде мати можливості відтранспортовано в ці міста, де є проблематика, то воно, відповідно, залишається в нас, а всі інші, скажімо, там продукти харчування, засоби гігієни, медикаменти, ми стараємося максимально відправляти туди, де її вкрай необхідно. Наша позиція і логіка дуже проста. Ми, Богу дякую, тут, завдячуючи нашим Збройним силам, маємо можливість придбати товари першої необхідності, маємо за що їх придбати. А там у людей біда, там у них дійсно вкрай необхідні речі, ті, які можуть врятувати їх життя, то ми стараємося максимально все те, що до нас приїжджає, відправляти туди, а в себе залишати якийсь такий мінімум для того, щоб мати, скажімо, перехідний залишок навіть для харчування тих внутрішньопереміщених осіб. Скільки хлопців і дівчат з Бориславської територіальної громади пішли воювати? Я маю статистику щодо, скажімо, оповіщення, яку кількість ми оповістили, яка кількість зараз призвана в Збройних силах. Не хочу її озвучувати. В цілях безпеки? Навіть можливо і так. Знаєте, зараз час такий непевний, що багато чого, ми розуміємо, що в тому числі і ворог користується різними засобами масової інформації, соціальними мережами, тому стараюся утримуватися. А от про непевний час вас запитаю. Вас, коли лунають сирени, люди ховаються в укриття? Хочу сказати, що, на жаль, не зовсім я вдоволений цією ситуацією, як люди реагують на власне звуки сирен. Є окремі категорії, які дотримуються, скажімо, цих правил безпеки, але більшість населення, вони чомусь ще так не до кінця, можливо, усвідомлюють про цю небезпеку, яка може бути під час повітряної тривоги. Ви встигли перед 24 лютого виставити всі оповіщення? Чи вже скористалися можливістю, що дають за собі вартістю всю систему і купили перші тижні? Чесно кажучи, левова частка у нас була система оповіщення, змонтована, і вона працювала. Але ми не тільки скористалися зараз, останній період часу, вже зараз навіть в березні місяці програма обласної ради, ми нею скористалися на умовах співфінансування, то ми ще докупили сирени і системні блоки для оповіщення для сільських територій. Тому що в нас була проблематика, в нас входить місто і три сільські ради. А на території сільських рад практично сирени системи оповіщення не було. І ми зараз доставили її, вона працює, і люди також в селах чують звуки сирен і знають, коли небезпека.
Ну, Венеславська громада з такими надходженнями до бюджету, але все ж таки запитаємо, чи є якісь програми вже окремі міської ради допомоги мобілізованим і їх сім'ях, чи, можливо, плануєте? Звичайно, ми ці всі речі відображаємо в програмах, і, відповідно, також ми за ці... Ми вже, до речі, під час війни тричі проводили засідання сесій міських рад, на яких постійно приймаємо програми або вдосконалюємо діючі програми, і... Тобто фінансовий ресурс скеровуємо на ті першочергові потреби, які, власне, пов'язані з військовим станом. До речі, ми на тій ж першій сесії, тільки на початку війни, ми відразу наш резервний фонд, який можна скеровувати для цих потреб, збільшили максимально до чинного законодавства. Тобто, скільки нам закон дозволяє в резервний фонд коштів з загального фонду перенаправити, ми його туди перенаправили для того, щоб зараз можна було швидко фінансувати оці всі необхідні речі, починаючи від територіальної оборони і завершуючи от різними соціальними програмами для учасників терористичної операції. На що сесії проводити? Вам вже зараз законодавство дозволяє одноосібно приймати рішення. Знаєте, це, ну, я розумію, але я в цьому випадку більше навіть думаю про колег-депутатів. Вони, кожен з них зараз теж в умовах війни займається частина волонтерством, частина, скажімо, внутрішньо переміщеними особами. Але я хочу, щоб вони також відчували оцю вагу як депутати в тому, що вони, ну, корисні суспільству, і від них багато чого залежить. Тому це більше мені йде з цього приводу. Навіть з ними побачитися періодично. Ви щодня, якщо не щодня, то раз на день звертаєтеся через соцмережі до мешканців? Кожного дня. Щодня. Що ви людям говорите щодня? Поточний стан справ, тобто, як громада пережила день? Скільки внутрішньо переміщених осіб ми прийняли? Скільки, скажімо, гуманітарних вантажів? Куди, в які міста ми відправляли гуманітарні вантажі? Ну, те, що цей мінімум, який може цікавити мешканців громади. Ну, я, до речі, таке побачила з цих громад, які до нас приходили у гості, це вперше, коли голова громади щодня. Там просто київський діалог свого часу працював, і ми говорили про це. Це коротенькі повідомлення до 2 хвилин часу. Ну, просто щоб люди розуміли, що, ну, це більш потрібно для того, щоб людям передати оцей імпульс, чим ми займаємося, над чим працюємо. Щоб люди розуміли, що ви нікуди не виїхали. Абсолютно. Та нікуди не виїхали. Юра не розглядається. Борислав є в переліку громад, про які пише обласна військова адміністрація, де можливе будівництво житла для переселенців. Що у вас відбувається? Можливо, вже якісь рушення? Ми, чесно кажучи, вже навіть були і зацікавлені зі сторони потенційних інвесторів. Тут я хочу сказати, що ми готові на всі 100%. У нас є визначені земельні ділянки, які вже виготовлені детальні плани. Вся документація у нас є готова для того, щоб будувати і котеджі, і багатоповерхові навіть будинки. Тобто в землі комунальної власності, які ми готові надавати для того, щоб розпочинати будівництво. Тут то, можна на завтра вже почати? Можна завтра почати. Єдиний маленький нюанс. Потрібно на законодавчому рівні визначити, в який спосіб ми можемо передати землю забудовнику. Тому що згідно чинного законодавства, яке діє на теперішній час, це можна зробити виключно через аукціон. А це час. Трускавець? Якщо не пам'ятаю, вже 2 підприємства переїхали. Зараз іде в Другович. Я розумію, що ви трошечки далі по трасі. Коли ви виставите блокпост, щоб перехоплювати цих підприємств? Коли ще з'явиться Борислав? А ми вже активно над тим працюємо. І дрібні підприємства у нас вже на території працюють. Але це поки що, скажімо, десь, можливо, не такий розмах, на який ми чекаємо. Але приємна новина є те, що ведемо зараз активно перемовини із такими вже потужними представниками потужних підприємств, які, ну, будуть налічувати там не сотні, а навіть, можливо, і більше, скажімо, працівників. І, власне, ми маємо, в зв'язку з тим, що в нас на території міста в свій час були дуже велика кількість потужних промислових підприємств, у нас є площадки, у нас є потужності, у нас є можливості, та у нас є території, у нас є цехи, і у нас, до речі, є вільні земельні ділянки поруч з усіма комунікаціями, де є, відповідно, можливість підключення до електричної енергії, до газових мереж. Ну, тому маємо свого роду свої такі певні переваги, можливо, над іншими, і я впевнений, що
з плином часу ми зможемо вже в цьому питанні, як то кажуть, мати чим похвалитися. Буде питання, яке тепер буде до всіх громад звучати. 22 місцеві бюджети мали проблеми з виплатою заробітних плат. Виявили, що одна з місцевих бюджетів – це новий розділ. Логічно, там були зміни в освіті, субвенціями, поки не перейшли на всі формули, не вистачало коштів, до кінця року мали це компенсувати, але війна трохи все поміняла. Яка ситуація з виплатами заробітної плати з бюджету Борислава? Чи все добре, чи теж наразі не вистачає коштів? Ми виплатили, ну, у нас на початку року, коли ми приймали бюджет, був закладений дефіцит на виплату заробітної плати у бюджетній сфері. Але спочатку відразу війни ми активно працюємо над виконанням дохідної частини, наскільки це можливо в теперішніх умовах. Богу дякувати, за перший квартал ми дохідну частину виконали. Заборгованості з виплати заробітної плати немає. Але ми почали активну економію і, де це можливо, і в першу чергу це, скажімо, почали з себе, з виконавчого комітету. За березень місяць економія, скажімо, до попереднього місяця склала 36%. Це премії, надбавки? Премії, надбавки ми практично всім позабирали, змінімізували. Ми розуміємо, що це можливо для декого можливо не зовсім правильно, але ми повинні такий зараз час, і ми повинні економити. По підсумкам квітня економія буде ще більшою. Тому думаю, що які статті взагалі бюджету втратити? Скільки у вас там було умовно акциз, тому що його не отримують? ЄСВ, податки? В нас основними бюджетоутворюючими це є, відповідно, так і всюди. Це є ПДФО, і земля у нас великий об'єм займає, і єдиний податок. Тобто це є наші основні бюджетоутворюючі, скажімо, статті. Завдячуючи нашому основному платнику, це є структурним підрозділом «Укрнафти», то у нас ще більш-менш ситуація так виглядає стабільною. Земля, ви тепер можете давати її на рік користування без аукціонів. Так. Чи були такі випадки, чи є у вас, в принципі, в тих сільських населених пунктах земля, яку можна віддати під сільськогосподарські якісь? Так, звичайно. От бачите, ви запитуєте, для чого збирати сесії. Ми вже готуємося до наступної сесії. Так ви можете просто самі це вирішити. Так, але я думаю, що депутати будуть тільки також раді з того, що навіть зібралися, обговорили і прийняли якісь важливі рішення для громади. Ми зараз на цю сесію, яку найближчим часом буде проводити, це можливо небагато, але це вже щось. Перших 200 гектарів ми готові передавати для користувачів земель сільськогосподарського призначення. Мене цікаво просто, як взагалі ваша міська рада працює, тому що ти заходиш на сайти сторінки міських рад, за що йдуть загальні повідомлення. У вас йде так, відділ освіти, там, управління культури, у вас видно, що кожен структурний підрозділ працює. Як це відбувалося? Ви їм роздали завдання, тому що у вас і по освіті, і по культурі всюди які заходи відбуваються. Як функціонує міська рада? Дивіться, до речі, ще й без надбавок і премій. Знаєте, більш того, не тільки без надбавок і премій. Крім того, у нас ще ми працюємо зараз без вихідних, тобто і в суботу, і неділю, і круглодобове чергування організоване, і багато хто із працівників, навіть коли бере відпустки без збереження, то вони все рівно на роботі, тому що вони займаються як внутрішньо переміщеними особами, так і, скажімо, гуманітарною допомогою. Просто є колективне, знаєте, є таке розуміння ситуації. Ми все розуміємо, що коли ми будемо єдині, до тих пір ми сильні. Коли ми будемо зараз пробувати шукати якихось там винних, крайніх або невдоволених, це може бути дуже плачевно для всіх нас. Стараємося гуртуватися, стараємося відновлювати роботу, так ви сказали, вже різних управлінь, відділів, музеї. Стараємося навіть для тих внутрішніх переміщених осіб відкривали для того, щоб екскурсії проводити, щоб трішки їм десь внести якийсь промінь світла в ті сумні події, які вони пережили. У вас є група для вивчення української мови для переселенців. Скільки записалось, хто ініціював, хто проводить ці навчання? Навчання проводять наші працівники Центру професійної освіти, які є при відділі освіти, а також викладачі української мови, які працюють в нашій державній гімназії або в установах освіти. Спочатку активність була, можливо, не зовсім, але з кожним разом все приходять все нові, які потребують, я би це так підібрав, такі слова, які потребують цього.
Я розумію, що багато проєктів було, війна поставила багато проєктів на паузу чи на гальма. Після перемоги, який перший проєкт Бориславського ОТГ реалізує? Ну, знаєте, ми багато вже говорили про те, що реконструкція центральної площі, тому що фактично вже давно вона назріла, всі її, про неї говорять, всі хочуть, якщо, дай Бог, війна закінчиться найближчим часом нашою перемогою, і, відповідно, будемо в першу чергу думати про те, як зробити реконструкцію центральної площі. Що можна кінотеатр, про який ми теж вже 3 роки говоримо. Раніше чи пізніше, але точно закінчиться нашою перемогою. Ігор Яворський, голова Бориславської міської об'єднаної територіальної громади. Дякуємо вам, і хай всі ваші плани реалізуються. Слава Україні! Героям слава!